7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Президент Володимир Зеленський зустрівся з американським очільником Дональдом Трампом. Сторони говорили про безпеку і проекти щодо енергетичної незалежності від Росії. Дональд Трамп також заявив, що такі держави, як ЄС, Франція та Німеччина, мають більше допомагати Україні. Крім того, закликав Зеленського до співпраці з Москвою для врегулювання збройного конфлікту. Український президент запросив американського колегу відвідати Київ, хоча й не отримав конкретної відповіді, коли цей візит може відбутися. Також Дональд Трамп запевнив, що під час телефонної розмови з Зеленським 25 липня не чинив тиску на нього щодо розслідування проти сина свого політичного конкурента Джо Байдена. І очільник України це підтвердив. Гадаю, ви вже все прочитали. Вибачте, але я не хочу бути втягнутим у демократичні відкриті вибори у Сполучених Штатах. Думаю, ми мали хорошу телефонну розмову. Все було нормально. Ми говорили про багато речей. І думаю, і ви читали, ніхто мене не підштовхував. Іншими словами, ніякого тиску, оскільки знаєте що? Жодного тиску і не було. Двох українських військових поранено під час обстрілів на Донбасі. Загалом бойовики 17 разів відкривали вогонь упродовж минулої доби. Майже на всій лінії розмежування атакували із заборонених калібрів. Про ситуацію на околицях окупованої Горлівки розкаже Руслан Сміщук. Яри порослі кущами, розбиті хати, окопи та уламки мін. Це передова під окупованою Горлівкою. На цій частині лінії зіткнення за селищем одразу починаються дачні масиви. Такий собі своєрідний лабіринт, де за будь-яким поворотом можна зіткнутися із супротивником. Бліндажі армійців межують із вогневими точками бойовиків. Стаціонарні позиції є, але вони на них не завжди знаходяться. Приходять, понаблюдають і виходять. А сама позиція здесь для того, щоб исключить проход ДРГ на нашу сторону. Місцевість много зеленки, заросші балки. Легко пройти і зайти в тил. Військові розповідають, інтенсивність бойових дій тут висока. Стріляють щодоби подекуди із важкого озброєння. Кожен вечір, блін, то снайпера працює, то працює артилерія, вони таке прицельно б'ють. Вони не збираються не відступати, нічого, б'ють і все. У таких умовах військові були змушені перебудувати оборону і навіть наблизилися до бойовиків у притул. Трошки на цьому напрямку вирівняна лінія оборони, збудована нова позиція. Ну і водночас ми приблизились до ворога максимально близько, ну практично 50 метрів. Вон вже ворожі позиції. Попередня позиція була не зовсім вигідна. Звідти з лісу, з полоси, з лісу смуги виходив ворог, от сюди, під лепку, і прострілював наші позиції. Ну, зараз ми не можливили їм такі дії, зараз вже, в принципі, ми контролюємо їх, а не навпаки. Це не тільки дозволило зменшити кількість ворожих атак, а й скоротило випадки, коли кулі бойовиків перелітали через лінію укріплень і влучали в будинки мирних жителів. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». У Києві військкомати розшукують 35 тисяч юнаків, які ухиляються від армії. Саме стільки справ уже передали до поліції. Там відкрили аж 4 кримінальні провадження. А вже наступного вівторка розпочинається черговий призов строковиків, який триватиме 3 місяці. Лави ЗСУ і МВС мають поповнити понад 15 тисяч новобранців. До служби в районі операції об'єднаних сил їх не залучатимуть. У столиці знімають кіно про ветеранів АТО, які повернулися з фронту, але не завершили боротьбу. І ця війна з не менш підступним ворогом, посттравматичним синдромом, триває і досі. Катерина Сривкова побувала на знімальному майданчику. Від світанку до пізньої ночі. Так народжуються перші кадри української кінострічки «Замок». Назва картини символічна. Історія розвертається навколо проблеми поламаного замка у Хвірці. Боєць повертається з фронту, а в його таунхаусі, спільному будинку на 4 хазяїни, отака проблема, казус. Ну і через те, що він на візку, через те, що він має проблеми з ПТСР, виникає, і він якби зациклюється на цій історії і починає її виправляти.
ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад, від якого страждають усі, хто пройшов війну. За словами творців фільму, стрічка покликана зазирнути у самісіньке серце цієї проблеми і пережити її разом з глядачем. Як це відбувається, як жива людина трансформується і через який біль вона проходить, ми насправді можемо бачити в цьому фільмі. І про це дуже важливо говорити, для того, щоб люди розуміли, що вони мають право на слабкість і їх почуття, вони є природніми. Перший етап знімання профінансувала держава. Кінострічка розповідає про двох кращих друзів та бойових побратимів, які повернулися з фронту і знову вчаться жити звичайним життям. У кожного героя посттравматичний синдром має різні причини та прояви. Мій герой, він врятував цілий БТР, але забув про одного бійця. І саме це він намагається забути. Саме це заважає моєму герою вернутися до справжнього життя. Справжніх ветеранів АТО на головні ролі не запрошують. Утім, професійним акторам є у кого перейняти досвід. У мене брат воював, у мене є дуже багато знайомих, які на фронті. Фільм про те, що дружба і любов дасть надію тим, хто втратив якийсь сенс життя, хто втратив інтерес до життя. Фільм обов'язково буде з позитивним фіналом. Тизер, який наразі знімають, можна буде побачити майже за місяць. Потім почнуть працювати над повним фільмом. На екрани картина вийде приблизно за 2 роки. Катерина Сривкова, Геннадія Нікієнко. Новини, телеканал Інтер. Міжнародний валютний фонд отримав нову директорку. Його очолила болгарська економістка Кристаліна Георгієва. Вона заступить на посаду 1 жовтня. До цього політик була членом Єврокомісії, а від 2017-го – виконавчим директором Світового банку. Попередня очільниця МВФ Крістін Лагард склала повноваження після того, як її висунули на посаду голови Європейського центробанку. США розмістять танковий батальйон на кордоні Литви і Білорусі. До країни прибуде близько 500 американських вояків, а також понад 100 одиниць техніки. Міноборони держав наголосили, досі Литва приймала армійців зі Сполучених Штатів на вишкіл. Нині йдеться про тривале розгортання військ союзника із НАТО. Король осіннього меню – це про гарбуз, який саме заходить у свої права на українських кухнях. Парад страви з нього влаштували студенти в Чернівцях, а весь виторг вирішили віддати на доброчинність. Ольга Паламарюк була на святі. Цього дня студенти-кулінари чекали більше, ніж канікул. На центральній площі частували містян своїми шедеврами. Серед родзинок свята – ось цей гарбузовий пай. Його кондитери випікали понад 4 години. Начинка в нас гарбузова, яблучна. Гарбуз ми спершу варили, а потім запікали. На площі встановили ядки із смаколиками. Тут і кекси, і салати, і млинці, і навіть супи. Все з гарбузів. Це у нас іде гарбузовий кримсуп. Він іде на основі головного інгредієнту гарбуза. А це у нас іде пунш. Він подається, також робиться на основі головних інгредієнтів гарбуза та яблук. І ось такі от у нас виходить пунш. За свої ласощі студенти просять небагато – від 10 до 20 гривень. Кажуть, готували все з натуральних інгредієнтів. Знаєте, я вже втричі на цьому заході. І хочу сказати, що я в третій раз вже беру такий самий млинець. Ви знаєте чому? Тому що він дуже смачний. Буковина – гарбузовий край, розповідають кулінари. Однак, як готувати страви з гарбуза, знає далеко не кожна господиня. А дарма, бо окрім чудового смаку, він володіє ще безліччю корисних властивостей. Гарбуз містить багато вітаміну бета, це бета-каротина, так само як в морфі. Багато сніданків легких можна приготувати. Зараз популярна вівсянка, вівсяно-блін, так само можна готувати із п'юре гарбуза. Свято гарбуза в Чернівцях влаштовують уже 6-й рік поспіль. Ми не ставили за мету заробити кошти. Ми ставили за мету, по-перше, реалізувати свої якісь такі нові, представити свої рецепти, віднайдені у скринях у бабусі, продемонструвати нашу майстерність, нашу вмілість, нашу творчість, креативність, тому що дуже багато якихось нових технологій. Усі вторговані від продажу кошти студенти передадуть на доброчинність. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер, Чернівці. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.